Як поступили в той колгосп, як в ті колгоспи люди дуже-дуже тяжко працювали. Що, приходила мама з колгоспу, ми були ще малі, і ходили ми допомагати. Приходила мама з колгоспу, то їй то та сорочка на ній завжди була, від поту розтягалася. А щоб хліб купити, щоб хліб мати, треба було їхати до Львова, брати на плечі наплечник, вести від корови то молоко, продати то молоко, тоді купити там хліба або якийсь 5 кілограм муки. То треба було ще стояти в черзі за тим, щоб то привезти додому. А як привозили той хліб, то хліб тако можна було потиснути і з нього текла вода. Дуже тяжко було. Ну, але пережили люди ті часи. Дуже тяжко було.